На майданчику Запорізької атомної електростанції перебувають близько 500 окупантів. Рашисти розмістили свою техніку, вибухівку та зброю на території найбільшої в Європі АЕС, що може призвести до надзвичайно масштабної катастрофи. За словами очільника енергоатому Петра Котіна, персонал станції перебуває під великим тиском загарбників. Є факти знущання та викрадення працівників. Посадовець наголосив, що станцію необхідно звільнити від російських загарбників, аби уникнути ядерного тероризму. Це акти ядерного тероризму, які ми бажаємо врешті-решт отримують свою оцінку ту, і загарбники в тому числі понесуть наказання те, які вони заслуговують за це. Ну, перш за все, для того, щоб забезпечити безпеку в Україні і во всьому світі, щоб цю безпеку підтримувати, потрібно звільнити Запорізьку атомну станцію від присутності на її території російських загарбників.